Центр управління нарядами міліції запрацював у Чернівцях. Це перше місто немільйонник в Україні, яке запровадило систему GPS-контролю екіпажами патрулів правопорядку. У них інтегрована система GPS-навігації, і чергова частина буде бачити на карті маршрутів патрулювання, як ці автомобілі рухаються. І якщо буде надходити заява чи повідомлення від громадян, чергова частина зможе ефективно направляти ці наряди на реагування і розкриття злочинів по гарячих слідах. Нова система дозволяє оперативно реагувати на скоєні злочини і затримувати порушників. Патрульні автомобілі обладнані GPS-навігаторами. На великому екрані центру управління видно, у якому місці перебуває міліцейський патруль. Цей центр працює за допомогою системи супутникового моніторингу. І, як ми бачимо, якщо раніше ми опрацьовували тільки ту інформацію, яка надходила по радіозв'язку чи телефонному зв'язку, сьогодні ми можемо мати візуальну картину того, як працюють наші наряди. Ми зараз покажемо, як практично працює центр управління нарядами. Поступило повідомлення про те, що невідомий заволодів сумочкою біля будинку 119 по проспекту Незалежності. Хто як прийняв, прошу на зв'язок. Після отримання цієї інформації ми визначаємо геозону. Всі наряди, які несуть службу по охороні громадського порядку, по нашому спеціальному плану, працюють відцентрово та доцентрово по обстеженню прилеглої території та місця скоєння злочину, перекривають шляхи можливої втечі зловмисника, а також працюють на його затримання по гарячих слідах. Як ми бачимо, маркерами визначені наші наряди, які рухаються на даний час до місця скоєння злочину та доцентрово обстежують територію, яка є прилегла до місця скоєння злочину. На даний момент ми маємо інформацію, що злочинець рухається до вулиці Гайдара, тому відпрацьовується щільно. Черговий зараз оперативно інформує всі наряди, надає орієнтування зловмисника і таким чином може і візуально бачити, як працюють наряди, і по радіозв'язку орієнтувати, координувати їхню роботу. Наш наряд зараз на місці скоєння злочину, працює з заявником, дізнається всю необхідну інформацію, відповідно, чуєте по радіозв'язку, інформує. В середньому за 2 хвилини правоохоронці дістаються місця виклику. У систему управління також об'єднали Державтоінспекцію, Служби охорони і внутрішні війська. Двигуни нових «Тойот» гібридні. Автомобілі можуть їхати на бензині і завдяки електричним батареям. Це дасть можливість, фактично, патрульна швидкість цього автомобіля повинна бути 20, максимум 40 км в час. В такому режимі ці автомобілі працюють на акумуляторній батареї, і це дасть змогу економити пальне. Тому що фінансування є, але воно менше від тієї потреби, які сьогодні повинні надходити до Міністерства внутрішніх справ. І якщо порівняти матеріальне забезпечення нас і колег з Європи, як ми дуже любимо порівнювати, то ми значно відстаємо від них по цих показниках. Тому і керівництво міністерства було прийнято, щоб ці автомобілі в першу чергу були економічні, в другу чергу відповідали європейським нормам безпеки Євро 4 і більше. І в той же час, от ви побачите ефект присутності на вулицях міліцейських автомобілів, дасть змогу значно профілактувати скоєння злочинів в громадських місцях. Міністерство внутрішніх справ планує надати патрульним підрозділам 1220 таких автомобілів. Чернівецька міліція отримає 30. Автомобілі «Тойота» обладнані спецзв'язком і навігаторами далеко не дешеве задоволення. Скільки вони коштують, начальник міліції не сказав. Що стосується вартості автомобіля, я вам зараз точно не скажу. Це загальна українська програма, і вона відбувається під гідою Міністерства внутрішніх справ. Тому ті кошти, які були виділені Міністерством внутрішніх справ під цю програму, були використані після проведення відповідних тендерів на закупівлю цих автомобілів. Утім, приблизну вартість одного автомобіля Олександр Демидов пізніше таки назвав. Одна така «Тойота» коштує державі 220 тисяч гривень.